світлі гості на Світлому радіо. Сьогодні у нас у гостях автор, виконавець багатьох пісень, які ви знаєте, любите, Костянтин Косячков. Вітаємо, Костя. Всім привіт. Дуже раді тебе бачити. Трошки неочікувана зустріч, але все одно, слава Богу, що дарую зустрічі із людьми, з якими дуже хочеться поспілкуватися на Світлому радіо. Звідки ти завітав до нас? Розкажи трошки. Длинна історія, но в принципі я приїхав з командою з Америки, з Англії на кілька днів в Київ. Ми з'їздили в Москву, і от я вернувся спеціально, щоб посетити Світле радіо Еммануил. Так що дуже рад бути здесь, в рідних стінах. А в Москві ви брали участь у якомусь фестивалі, так що цього музичне велике? Ні, це була та ж поїздка, це була та ж команда, от із Англії, Америки, це Бенджамін Данн і Джон Краудер. Это как бы достаточно известные в Америке служители, и я их очень люблю, и в принципе я получился организатором неожиданно этого приезда, и служили здесь в Киеве, и потом поехали в Москву, и в общем-то сделали несколько собраний здесь и там. Ну, взагалі расскажи про себе, де ти зараз перебуваєш, де живеш, чому тебе в Києві не видно? Я, в принципе, стараюсь появляться в Киеве хотя бы там раз в год или раз в полгода желательно, но вот последний раз, да, я был достаточно давно, уже полтора года назад. В Торонто, живу в Торонто, живу в Канаде, много достаточно стал ездить сейчас по Америке. С концертами? Чи с проповедями? В основном с концертами, да, с какими-то служениями поклонения. Вот я зачастил в Нью-Йорк и сейчас стал ездить в Монреаль часто, был в Чикаго несколько раз. В общем-то, продолжаю, так сказать, жизнь. И творчую деятельность также? Творчую деятельность тоже, так. В Канаде, вот в Нью-Йорку, в Америке, там, где ты є, в основном... Ти їздиш по російськомовних спільнотах чи всюди? Так, я веду прославлення в Торонто аеропорт в церкві, але зараз все більше їжджу по російськомовним церквам. Ось я був два рази в Чикаго, там робив прославлення та їздив з Ігорем Івановим з Харкова, моїм другом, великим другом. Вот. Потім в Нью-Йорку в Нью-Йорку у мене багато друзів, я б так сказав. То я приїжджаю до друзів і заодно граю в церквах трошечки, і там є дуже класні церкви. Слухай, мова в тебе теж українська, не загубилась нікуди. Канадський акцент не з'явився. У мене є кілька друзів, що не розмовляють з російською взагалі в Торонто. Вони, тобто це тільки українською? Тільки українською. Вони там друге, третє покоління емігрантів, то вони російською мовою не розмовляють взагалі. В них такий сильний канадський акцент, такий вони розмовляють. Як львів'яни розмовляють. Так, вони кажуть, у вас така добра українська мова. Слухай, дуже приємно, що там є добрі до тебе, добрі друзі. А правда, що там більше, ніж корінного населення, українців та росіян, кажуть, ті, хто там не було ніколи. Там дуже багато українців, але це вже там друге-третє покоління. Колись навіть я чув, що вони хотіли українську мову зробити третьою державною мовою після англійської та французької. Так було багато українців. Вони українці кажуть, ми не українці, ми українці. Українці. Але там такий дуже... Там вони західної України, і там така мова, вона змішана з польською багато, і навіть мені дуже важко їх розуміти, а для них я взагалі такий москаль. То я що класно, що їх дуже багато, і дуже багато культурних центрів українських, багато церков таких традиційних, євангельських чи п'ятдесятницьких церков. То багато, так. А ти по національності себе ким відчуваєш? У мене зараз є три вибору. Я можу сказати, що я канадець, бо я отримав канадське громадянство. Мої батьки приїхали всі з Росії, то в мене немає української крові, але я дуже часто кажу, що я українець, бо я народився в Україні, у мене є канадське, українське громадянство. То я гадаю, що я маю право називатися українцем теж. А чому в тебе немає пісень українською мовою? Я ще не доріс до цього. Слухай, а чим ти взагалі займаєшся, крім музики? Десь ти працюєш? Так, я працюю вчителем в загальній школі, в такий public school, і я працюю вчителем музики, і працюю з малими дітьми, десь з 4 до 8 років. Подобається тобі? Дуже подобається. Це змінило моє життя. Ти чогось навчився від дітей?
Я дуже багато від них взяв, і навіть коли просто навіть поганий день, чи щось таке коїться не те, що ти очікував. І просто у дітей є якась світло всередині. Світло всередині. Ти просто на них не. Ти просто дивишся на них і заражаєшся цією енергією. Це дуже благословінна праця. Дуже така класна робота. Дуже вдячний Богу за неї. Але ж буває, що малюки вони бешкетують, причому починає бешкетувати один, і всі зразу ж стають просто такими, що не керованими повністю. Що ти робиш в таких випадках? Для цього є така наука, називається classroom management. Класний менеджмент. Це лінійка, так? Ні. Це в Україні лінійка. А в Канаді там не можна. Там є. Це справді цілий арт, ціла наука, як мотивувати, дякую. Заохочити дітей вчитися і робити те, що вчителя від них хочуть робити. Це дуже велика така який пласт педагогіки. Тобі довелося привчити до чогось під час того, як ти почав викладати в школі? Вставати в 6 годин ранку. Це найголовніше було і найважче. Багато було чого. Моя перша робота, вона була взагалі в іншому місті. То мені треба було їхати 3 часи в одну сторону. То були складнощі, були то дуже трудні класи, трудні такі складні діти. Але це тільки час, що потребує вивчитися та знати, що з цим зробити. Зараз я вже експерт. Слухай, твої діти знають, що ти поза шкільною діяльністю ще для себе музику займаєшся, що ти музикант, співак? Я підтримую цей імідж рок-зірки, і ми співаємо. Андеграунд? Ні, я завжди ношу з собою гітару, ми співаємо дуже багато, тобто я такий підтримую цей імідж, це дуже для мене такі вигідні умови, розумієш? Коли тобі діти вважають, що ти хтось такий особливий, це завжди легше з ними знайти спільну мову. А вони знають, що ти віруюча людина? І твої співробітники? Так, вони знають. Вони знають, але в Канаді це не так легко, бо там взагалі не можна проповідувати в школах. Можна вчити про релігії, але я думаю, що це навіть не має сенсу вчити про релігію. То я просто люблю дітей, вони це знають, я розказую їм про Бога. І нормально, класно. Я знаю, що Господь дуже мене використовує для цього. Я не проповідую, але такий термін teachable moments, коли є такий момент, коли ти можеш щось навчити дітей. І коли такий момент є, що можна сказати про Бога, і це буде вмісно, це буде вчасно, то я ніколи цього не пропускаю. Ти прийшов до Бога десь в 80-ті роки, так? Ну, 90-ті, принаймні. В 89-му. В 89-му. Тобто ти захопив в собі оцей досвід великих евангелізацій, коли проходили великі заходи і в різних містах України, і також в Сполучених Штатах, я думаю, така ж сама практика була. І як ти вважаєш, сьогодні змінилося цей спосіб донесення благої звістки? Я думаю, що да. Тому що ми більш якось приближаємось до умов, що є на Заході, в Америці, в Європі, де великі евангелізації вже не діють так, як це було в 90-х роках, наприклад, коли люди просто збігалися подивитися там на американців, наприклад, чи щось отримати, якісь там безкоштовні біблії. Це вже так не працює. Треба щось робити більш креативне та просто слухати Бога, що як він тебе веде, що робити. І музика це дуже класний для цього засіб. Тобто більш креативними мають бути християни у плані доношення благої звістки? Так, звичайно. Змінюватися? Так. Використовувати там інтернет-технології, 3D, так. Проповідях? Нема питань про це. Але
разом з цими технологічними змінами треба просто змінювати свої мозги трошки. І зрозуміти, що Бог – це не просто церква. То не закликати завжди людей до церкви, а принести їм Бога, а вони вже знайдуть церкву і стануть частиною якоїсь ком'юніті.